Українські, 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 скоромовки, скоромовочки. Вчіть скоромовки разом з нами і змагайтесь з нами. Хто краще? Горох у городі виріс не бували, горобці город пограбували. Звертаю вашу увагу, що слово «город» – це місце, де ростуть овочеві культури, а не російська калька слову «город», тобто місто. Вивчаємо. Горох у городі виріс не бували. Горобці город пограбували. Повторимо ще раз. Горох у городі виріс не бували. Горобці город пограбували. Хто краще? Горох у городі виріс не бували, горобці город пограбували. Скоромовочки! Всім подобається це куце-цуценя. Звертаю вашу увагу. Куций означає тварина з коротким або обрубаним хвостом. І наголос ставимо на першому складі «куций», а в слові «цуценя» – на останньому. Тепер вивчаємо. Всім подобається це куце цуценя. Повторимо. Всім подобається це куце цуценя. Хто краще? Всім подобається це куце цуценя. Скоромовочки! Напекли млинців та й позвали кравців. Кравець заманець та й побіг у танець. Звертаю вашу увагу. Кравець – це людина, яка шиє одяг. Наголос ставимо в кінці. Кравеці – кравців. Танець – за формою танок. Тепер вивчаємо. Напекли млинців, позвали кравців. Кравець заманець та й побіг у танець. Повторюємо. Напекли млинців, позвали кравців. Кравець за млинець та й побіг у танець. Хто краще? Напекли млинців, позвали кравців. Кравець за млинець та й побіг у танець. Скоромовочки! Близько блимнула блискавиця блакитна. Звертаю вашу увагу. Блискавиця – це блискавка, яку ми бачимо на горизонті без грому. А тепер вивчаємо. Близько блимнула блискавиця блакитна. Повторимо. Близько блимнула блискавиця блакитна. Хто краще? Близько блимнула блискавиця блакитна. Скоромовочки! У чотирьох черепашок четверо черепашенят. У слові черепашок наголос на А, у слові черепашенят наголос на останній склад. Вивчаємо. У чотирьох черепашок четверо черепашенят. Повторимо. У чотирьох черепашок, четверо черепашенят. Хто краще? У чотирьох черепашок, четверо черепашенят. Скоромовочки! Жук говорить жуку друже, ми з тобою гарні дуже. Тут все зрозуміло. Вивчаємо. Жук говорить жуку друже, ми з тобою гарні дуже. Повторюємо. Жук говорить жуку друже, ми з тобою гарні дуже. Хто краще? Жук говорить жуку друже, ми з тобою гарні дуже. Скоромовочки! Навколо колосся, колосся, колоситься. Пояснюю. Колосся – це суцвіття, схоже на китицю. Колоситися – це викидати колос. Тепер вивчаємо. Навколо колодязя, колосся, колоситься. Хто краще? Навколо колодязя, колосся, колоситься. Скоромовочки! Сподіваємось, вам було цікаво. Дивіться інші випуски. Друзі, якщо вам відомі інші неопубліковані нами скоромовки, надсилайте їх на електронну адресу або пишіть в коментарях. Українські, українські, українські скоромовки, скоромовочки.